Як країна не була готова до подій останніх двох років, так само і журналісти не були готові до них, заявив під час репрезентації книги «100 днів полону» правозахисник і волонтер Валерій Макеєв. Йому також довелося побувати в полоні бойовиків. Незвичні долі і героїчні вчинки тих, кому пощастило вижити, Валерій описав у книзі. Майже ніхто не наважується говорити про полон. Звільнені військові, журналісти чи волонтери просто починають нове життя і воліють навіть рідним не розповідати, що довелося пережити. Про свої 100 днів полону вперше видав книгу правозахисник і волонтер Валерій Макеєв. Зізнається, його «я» у виданні дуже маленьке. Розповів про людей, які були поряд і яких довелося втратити. А ще більше хотілося сказати про тих, хто зараз по той бік барикад. Адже й серед них багато героїв. Є справді героїчні вчинки. Я тут описую одну історію, як одного нашого полоненого, який втік з полону на кордоні з Росією, отримувала родину в той час, коли на кожному стовбі висіло оголошення 17 тисяч за поїмку такого-то, такого-то. І вони отримували, абсолютно не маючи навіть самим що їсти, в підвалі, щоб його ніхто не бачив. Там несамовиті такі героїчні, патріотичні речі відбуваються, і які заслуговують на те, щоб ми про це знали. Автор хотів привернути увагу до проблеми звільнення полонених, а особливо до проблеми журналістів у полоні. Адже близько 80 журналістів, які виконували свою роботу у зоні АТО, прийшли через страшні реалії полону сепаратистів. Досі одна журналістка залишається незвільненою. Хто зараз головний журналіст? Маша Рафламієва, яка більше року луганська журналістка, єдина журналістка, яка знаходиться в полоні. З січня минулого року їй повертатися навіть нема куди. Вона залишилася в Луганську за те, що була бабуся. Бабуся не витримала полону внучки, покінчила життя самогубством. І от декілька днів тому, в ті очікувані дні, мабуть, ви журналісти не знаєте, коли були обміни, там, і ми там тішимося, звичайно, 4 чоловіки звільнили, потім ще трішки, 3, а мало бути 4, виводять на обмін і одного забирають назад. Цим одним була знову Маша. Журналістська спільнота очікує звільнення Марії, а тим часом книга «100 днів полону» живе своїм життям, розповідає Валерій. Дивним чином вона стала відомою вже у Чехії, Росії, а грузинські журналісти переклали її і видали для своїх земляків. Бо незмінними залишаються закони війни. Незмінно за будь-яких бойових дій є полонені, яких по праву можна вважати народними героями. Я переконався, що жити треба набагато простіше, аскетичніше, жити з любов'ю, адже нічого з собою, крім відповідей за вчинене, не заберемо. Все так просто, просто люби, працюй. Шануй насамперед батька і матір, близьких і рідних, далеких, невідомих і ворогів своїх. Дивна річ, після повернення з полону, в мене не виникла жадоба помсти до катів, а навпаки з'явилося відчуття вдячності до тих, хто проявив людяність і певними діями підтримував нас у час одного із найтяжчих періодів мого життя.